Оксана Миколаївна Сараб, учитель української мови та літератури Кам'янець-Подільського НВК номер 3. Модернізація уроку української словесності хмарними технологіями. 21 століття характерне стрімким розвитком інформаційно-комунікаційних технологій. У цьому зв'язку їх впровадження в освітню сферу набуває все більшої актуальності і є важливим елементом формування інформаційної культури сучасних школярів. Розвиток комп'ютерно-інформаційних технологій дає можливість модернізувати урок української словесності мультимедійним забезпеченням, змінити саму технологію надання освітніх послуг, зробити урок більш наочним і цікавим. Мультимедійний продукт активізує діяльність учителя учнів на уроці, диференціює і індивідуалізує навчання, посилює міжпредметні зв'язки. Створюючи сприятливе інтернет-інформаційне нормативно-ресурсне середовище певного виду навчальної діяльності, креативний педагог надає учням рівний доступ до якісної освіти, організовує навчання, за якого учень сам оперує навчальним змістом, засвоює матеріал усвідомлено і міцно. Учитель у ході роботи над вивченням програмового матеріалу мотивує, організовує, координує, консультує, контролює і тим самим сприяє отриманню знань понад державний мінімум. Забезпечує учневі розвиток його інтелекту, саморегуляції в процесі навчання. Це саме ті передумови, які ведуть до готовності школи виховувати компетентного випускника, людину нового покоління, інноваційно-інформаційного суспільства. Більшість методів, які використовуються на уроках української мови та літератури, уже стали звичними. До таких можна віднести метод проєктів, організаційну форму роботи, що орієнтована на узагальнення закінченої навчальної теми і поєднує навчально-пізнавальну, дослідницьку, творчу діяльність. Учні звикли до використання електронних освітніх ресурсів, які підвищують рівень мотивації, сприяють формуванню вміння працювати з різними джерелами інформації. Цікавими творчими методами роботи на уроках української літератури є публікації, інформаційні бюлетені, літературний диктант, віртуальна екскурсія, медіапроекти. А на уроках української мови – комп'ютерні диктанти, самодиктанти, розподільні, вибіркові, асоціативні, портретні та інші. Крім того, на уроках української словесності використовуються мультимедійні розробки тестових завдань – відеофільми, мультфільми. Залучення учнів до підготовки мультимедійних презентацій активізує самостійне опрацювання ними різних джерел інформації, підвищує мотивацію навчання, інтерес до вивчення предмета, створює атмосферу творчості. Серед існуючих сьогодні інновацій особливу увагу привертають хмарні технології навчання. Вони захоплюють своєю новизною, залучають до співпраці у віртуальному просторі. Освітня платформа «Хмар» дозволяє максимально ефективно використовувати програмно-апаратні ресурси школи, а учні дістають можливість застосовувати на практиці найсучасніші комп'ютерні технології. Часи, коли комп'ютер був героєм фантастичного роману або пригодницької гри, минули. Використати розумну машину з користю прагне кожен учень. Налагодження спільної роботи учнів і вчителя в хмарному середовищі – на уроках української словесності в Кам'янець-Подільському НВК номер 3 розпочалося зі створення консультаційного інтернет-пункту, творчого інтернет-майданчика, філологічної інтернет-майстерні. Консультаційний інтернет-пункт може використовуватися учнями і вчителем, наприклад, при виконанні домашнього завдання. Учень може звернутися за консультацією до вчителя в дистанційному просторі. Учитель в режимі онлайн перевірить ту чи іншу роботу учня, допоможе в реалізації труднощів, надасть консультації. Консультуватися між собою можуть і самі учні. Творчий інтернет-майданчик використовується для розміщення в хмарі власного творчого продукту і отримання відгуків на нього. Філологічна інтернет-майстерня сприятиме єднанню в хмарах усіх бажаючих з різноманітних філологічних питань. Особливо це стосується тих, хто готується до ЗНО. Тут можна знайти різноманітні тестові завдання з поясненнями і відповідями. Сучасні інноваційні процеси, зразком яких є хмарна технологія навчання, сприяють створенню умов для формування критичного мислення і творчого саморозвитку учня, формуванню та реалізації моделі компетентного і особічно розвиненого випускника,
носія високих моральних цінностей, національних і загальнолюдських традицій, почуттів патріотизму і палкої любові до батьківщини, поваги до народу, який виборює своє право на суверенність і прокладає шлях у європейські простори. Дякую за увагу.